П'ятницю Світлої Сідмиці Свята Церква вшановує ікону Божої Матері Живоносне Джерело. Завтра, 10 травня 2024 року, в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбудуться урочистості з нагоди престольного свята. Завтра о 8 ранку біля воріт Свято-Успенського монастиря буде зустріч ікони Божої Матері Касперівська, після чого довкола монастиря буде звершено хресну ходу, після чого божественну літургію в соборному храмі обителі честь ікони Божої Матері Живоносне Джерело. Урочистості божественну літургію очолить владика-митрополит Агафангел у співслужінні вікарних архієреїв та духовенства нашого міста. Запрошуємо усіх вірних взяти участь в богослужінні. Христос воскрес!